І президент оголосив вчора, що ми офіційно підтримуємо і започатковуємо ініціативу по створенню трибуналу за спеціально трибуналу, який буде спеціалізуватися, розглядати справу злочину агресії. Злочин, який, напевно, що доводити буде найлегше, тому що доказів того, що Росія вчинила агресію проти України, більш ніж достатньо. Власне, і цей трибунал буде спрямований на топ-посадовців Росії, Путіна і його найближче оточення, Шойгу, генерала Генштабу Російської Федерації, чимало інших топ-чиновників. Я правильно розумію, що вказати на злочин і довести злочин не так важко, але значно важче притягнути фізично до відповідальності? Що стосується злочину агресії, так, тому що цей злочин, докази цього злочину є всюди, вони є офіційними, вони є онлайн. Що стосується інших воєнних злочинів, доказова база чи збирати докази дійсно складно, тому що тривають воєнні дії, під час вчинення злочинів правоохоронців поряд, як правило, не було. Ми отримуємо органи державної влади отримують доступ до доказів, судові експерти отримують докази доступу чи вчинення злочину вже після того, як подія трапилася, іноді з великою затримкою часу. Крім того, ми збираємо докази, ми отримаємо в першу чергу докази проти безпосередніх виконавців. А нам в першу чергу цікавить, власне, той, хто організував усе це, всі ці трагедії, усі ці просто жахіття, які відбуваються у нас в країні. Напередодні ви розповідали, що дуже складно буде притягнути, власне, не виконавців, а організаторів командування безпосередньо. Так і є. За воєнні злочини, класичні воєнні злочини, які вчиняються росіянами в Україні, це дійсно буде досить складно, тому що потрібно йти по ланцюжку від виконавця до того, хто дав наказ тому, хто дав наказ виконавцю і так далі. Це буде займати точно роки. Простіше, швидше, і там вже дійсно організаторів набагато легше піймати. Це за злочин агресії, знову ж таки, тому що напад на Україну, хто його організував, хто надав команду, це очевидно, і це топ-посадовці. Тобто, якщо ми вберемо воєнні злочини, зворушення протилюдяності, можливо, геноцид, це складна процедура тривалого розслідування, яке буде тривати роками. Що стосується злочину агресії, то тут, власне, єдина ключова проблема – це створення трибуналу, його запустити, щоб він повноцінно працював, вирок буде винесений, я впевнений, швидко, тому що вчинення злочину – це очевидна штука на поверхні.